Мої шановані усім, хто у цій порі із телеканалом «Поділля Центр» на часі в прямому ефірі. Тема я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині, як і обіцяли, продовжуємо тему хабарництва і корупції. Сьогодні говоримо більше, власне, приводом для розмови є те, що за підсумками третього всеукраїнського муніципального опитування, яке провела соціологічна група «Рейтинг», місто Хмельницький очолив сумний рейтинг міст, де, власне, за індексом частоти корупційних випадків, як опитали людей, Хмельницький посів, власне, очільне, сумне очільне місце. Було проведене це опитування у 22 обласних центрах України. Опитали більше 19 тисяч респондентів. Саме в Хмельницькому люди на рівні з Чернівцями, це два обласних центри, які поділили рейтинг, той чільне місце в рейтингу, люди сказали, що за їхніми відчуттями корупція і хабарництво в цих обласних центрах процвітає. Чи так це? І чому, власне, люди оцінюють так стан справ у своїх містах? Говоримо сьогодні в студії. Завітали до нас сьогодні Віталій Миколаївич Мельничук, начальник другого відділення слідчого відділу Хмельницького відділу поліції. Олександр Володимирович Товстига, співробітник управління Служби безпеки України в Хмельницькій області. По праву руку від мене Альона Береза, громадська організація «Жіночий антикорупційний рух». Також ще чекаємо представників громадських організацій у цій студії. Глядачам скажу, що сьогодні у зв'язку з тими хакерськими атаками ми не можемо видавати дзвінки зі звичного телефону 619060, натомість можемо приймати дзвінки за телефоном 096-68-85-068. Цей телефон ви періодично бачитимете на своїх екранах. А моє, власне, перше запитання до представників поліції. Скажіть, будь ласка, Віталію Миколаївичу, скільки за останні два роки задокументовано тих випадків отримання неправомірної вигоди, якщо говорити фактами, цифрами? Що маємо в Хмельницькому обласному центрі? В Хмельницькому обласному центрі за останні два роки задокументовано 5 кримінальних правопорушення, вчинені службовими особами різних гілок і влади, як і освіти, і інших департаментів, які надають послуги в сфері паспортизації та також державно-виконавчої служби. На даний час проводяться інші слідчі розшукові дії по іншим кримінальним провадженням щодо документування також фактів вчинення отримання неправомірної вигоди іншими, не можу сказати, особами, які мають бажання отримати її за рахунок наших мешканців міста Хмельницького. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, якщо говорити про управління Служби безпеки України, яка ситуація, яка статистика у вас, що у вас є на, скажімо, тих людей, які, можливо, не завжди найбільше є отими хабарниками і корупціонерами, але найчастіше попадають саме на таких справах? В розрізі обговорення даної проблематики, то хотілося зазначити, що, в принципі, за результатами здійснення оперативних розшукових заходів по документуванню корупційних правопорушень, найчастіше вчиняються, звичайно, виявляються службові особи категорії Б, як органів державної влади, контролюючих органів, правоохоронних органів, тобто наявні кінцеві результати по досягненню, скажімо, результатів здійснення таких заходів. На даний час, у 2017 році, можливо, для формування якоїсь загальної картини, яка би склалася для телеглядачів, то лише в 2017 році оперативними підрозділами управління СБУ за матеріалами нашими оперативних підрозділів розпочато 74 кримінальних провадження, 35 з яких пов'язані з корупцією. Тобто мова йде про те, що майже половина відкритих проваджень пов'язані з вчиненням корупційних правопорушень службовими особами державних органів, контролюючих правоохоронних. Значить, оголошено в рамках цих проваджень 17 підозр, значить, в тому числі і по вчиненню тяжких злочинів, передбачених частиною 368, тобто отримання неправомірної вигоди.
Тяжкий злочин починається від якої суми? Тяжкий злочин у нас починається не від суми, у нас залежить від міри покарання. Угу. Тобто частина третя, скажімо, такої статті, як 368, одержання неправомірної вигоди, передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Тому, в принципі, вважається важкий злочин. Тобто Хмельницький – це в області загалом? Це взагалі в області, так. Угу. Тобто ми говоримо про, ну, конкретно про регіон наш, так, про органи влади і місцевого самоврядування, в тому числі службових осіб, на які зараз відповідно новим законодавством антикорупційне покладається відповідні функції, там, орган місцевого самоврядування, контролюючий орган і так далі. Тобто з таких от резонансних, якщо просто, ну, для... Які для загалу. Давайте ми згодом поговоримо. Я би хотіла, щоб Альона теж включилася в нашу розмову. Глядачам нагадую, працюємо для вас. Телефон змінний сьогодні. Телефон у нас сьогодні інший. 096-68-85-068. Працюємо сьогодні, приймаємо, вірніше, дзвінки сьогодні за цим телефоном. Говоримо про хабарництво та корупцію. Чому, власне, в своїй своєму повсякденному житті наслідки боротьби з цими явищами мешканці Хмельницького не відчувають, як свідчить оте соціологічне опитування. Альон, чому так складається? Здавалося б, в поліції є 5 задокументовано випадків, загалом по області 74. Начебто небагато, але сприйняття людей таке, що тотальна корупція, тотальне хабарництво. Ну, взагалі, я би не говорила, почувши 5 випадків за 2 роки, ну, для мене це взагалі ніби ніщо. І якби ми ще опустилися нижче і почули, які саме посадові особи це були, то це були б нижчого рангу посадові особи. Тому що найбільше, що ми от почули нещодавно, це був депутат обласної ради. Вищого я, наприклад, вже нічого не чула. Ну, статистика от нас тиждень тому були представники з прокуратури, вони говорили, найчастіше ловлять на хабарях, якщо говорити про органи місцевого самоврядування депутатів сільських рад. Звичайно, сільських голів так само більше всього. Я звичайно, не розумію, чому, тому що, ну, сказати, що корупції немає в вищих рівнях, так, от місцевої влади, вона є. Вона є і 100% є, але чому такі показники, мені дивно. І я б, наприклад, би хотіла почути не про відкриті кримінальні провадження, а про доведені, так, що людина понесла вже покарання. Тому що відкрити можна в нас багато чого, а потім воно легко закривається або в кабінеті. Десь воно там лежить, тому що, ну, сама особисто там стала ініціатором відкритих кримінальних проваджень, і в тому числі за корупційні правопорушення там, і по використанню службового положення деякими посадовими особами. І, на жаль, от вже буду скоро святкувати в одній справі 1 рік. Не можуть нічого довести. Тому от я рахую, що люди, в принципі, оптимально і свідомо дали оцінку цієї ситуації. Плюс якось так сталося, не хочу от хмельничан, так, тому що сама є хмельничанка, образити, але все ж таки у нас є толерантність до цієї корупції. Ми звикли, що в нас немає часу, тому що багато середнього підприємництва, так, і люди не звикли там в чергах стояти, не звикли очікувати. Все ж таки їм легше Подякувати і пришвидшити. Тому, якщо ми не почнемо, звичайно, з кожного, не почнемо з побутової корупції, нічого у нас не зміниться, і ті рейтинги будуть тільки погіршуватись, але вже гірше немає куди. Ну що ж, в нас є телефонний дзвінок 096-68-85-068. Слухаємо глядача, говоріть, будь ласка. Алло, ви в ефірі. України, член Національної спілки журналістів «Голосів». Я подав заяву Анісіву про злочини місцевого управління Служби безпеки, міліції, прокуратури, які роками займалися поборами, хабарництвом під перекриттям отримання благодійної допомоги. Анісів, вместо того, щоб внести мою заяву про злочини до єдиного реєстру досудового розслідування, він не вніс, тобто прикрив ці злочини. Тому в мене запитання, чому у нас
говорять керівництво агентів, його начальство про боротьбу з корупцією, а на ділі вони прикривають корупцію. Кроме того, я писав, що нас били правозахисника Попіка Василя за те, що він боровся з корупцією, і прикрив Анісів, і його команда, і прокуратура місцева прикрили цей злочин. Кроме того, я писав, що роками судді вчиняли злочини. Юристи не допускали, і в тому числі мене, до суду в якості адвоката, хоча ми мали на це право. Я написав Анісіву заяву, і він знову цей факт прикрив. Тобто, цей Анісів і ті, хто його покривають, прокуратура області, міста, це просто злочин. Вони прикривають злочини місцевого УСБУ, міліції і прокуратури. У мене є запитання. Що ви можете зробити по моєму повідомленню? І що? Знову писати заяву? Як бути, що ви говорите про боротьбу з корупцією, а на ділі ви прикриваєте корупцію в своїх органах, таких як Анісів? Зрозуміло ваше питання, власне. Що можна зробити? Служба безпеки має можливість вплинути? І чи можна розглядати дзвінок на прямий ефір, як звернення, аби знову повернутися до цих питань? Значить, у кожного правоохоронного органу є, звичайно, своя підслідність, відповідно до якої здійснюється розгляд звернень громадян. Відповідно, всі звернення приймаються нами, і управлінням, і іншими правоохоронними органами в відповідності до своєї підслідності та компетенції. І якщо шановний пан подав, там, наприклад, до прокуратури своє звернення, то, напевне, було доцільно пригласити сюди співробітника прокуратури та запитати по конкретних фактах, які стаються. Якщо безпосередньо не здійснюється якесь реагування, також можна, відповідно до чинного законодавства, здійснювати їх оскарження і так далі. Просто я з цими фактами не знайомий, про що висвітлено громадянином. Але, однак, якщо буде в законному порядку написана заява, я вважаю про те, що буде розглянута, тобто, на дану відповідь. Шановний глядачу, офіційно пишіть листи до тих органів, які відповідають за те, аби перевірити факти і, знову ж, їх чи то пустити в хід, чи то ні. Будь ласка, Віталію. За вказаними фактами громадянина Власюка поводилися до судового розслідування. Факт щодо недопуску його якості захисника суддями Хмельницького місцевого суду не підтвердився, так як згідно чинного законодавства, діючого на 2005-2007 роки, я розумію, що він говорить, кримінальне провадження, людина не мала права, не будучи адвокатом, виступати як захисник різних осіб в судових інстанціях. І це неодноразово посилання були на постанови Кабінету міністрів, які базувалися на законодавчому рівні, на пленарному Верховного суду. Що в такому разі робити? Взагалі, моя особиста порада, тому що я, наприклад, також вже втомилася від місцевого рівня спілкування. Взагалі, потрібно фіксувати ваше звернення, вам потрібно вимагати на нього реакцію. Якщо реакція це має бути 100% має бути відкрите кримінальне провадження, а не нас зараз полюбляють правоохоронні органи, дещо трішки погратися і провести там деякі ще дії і не відкривати кримінальне провадження. В них такої повноваження немає. Тому ви берете виписку, так що вам відмовляють офіційно, йдете або оскаржуєте в судовому порядку, або другий випадок – це на вищий стоячий орган. Зараз особисто почала працювати тільки з центральним рівнем, тому що важко комунікувати з регіональними представництвами. Ефективності роботи, на жаль, я не бачу. 096-68-85-068, телефон сьогоднішнього прямого ефіру. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Мешканець міста Хмельницького, Євген. Слухаємо вас, говоріть. Хочеться вирішити питання, то його дуже важко вирішити, бо тому що такі складають умови, що поки ти доходиш до кінця, то ти вже хочеш стати на коліна і сказати, корупція буде узаконена, то вже стати ця хабара і вирішити це питання. Стара система працює,
Там нічого не міняється. І люди не можуть повирішувати до кінця свої деталі. Тут треба цілі систему міняти, спрошувати, як в центрі обслуговування населення. І це все треба разом робити. Ну люди не можуть. Така система складна, що люди не можуть довести справу до кінця. То може лучше корупцію узаконити, так буде легше. Дякую. Шановні гості, може легше узаконити корупцію? Чи ні? Ну, звичайно, ні. Це, ми повинні говорити в даному випадку про розвиток навпаки правової культури громадян. Не, наскільки я, ну, я закликаю співпрацювати з органами управління Служби безпеки і відділом по боротьбі з корупцією, підходьте в особистому порядку, звертайтеся, будуть всі ваші звернення розглянуті і, звичайно, буде прийняти максимум зусиль для документування та притягнення винних осіб до відповідальності. Тут лише залишається питання, яке я вже зазначив, розвитку правової культури громадян, тому потрібно вчиняти певні низку таких заходів по розвитку її в регіоні, зокрема, в державі. Тому тут питання залишається відкритим, ну, про те, що по закону ти крути, звичайно, це. Віталій Миколаївич, ваша позиція? Моя позиція – те, що корупція не повинна взагалі в наших державних органах бути. І от свідчення – це людина позвонила, мешканець міста Хмельницького, має право звернутися в правоохоронні органи, прокуратура, поліція, Служба безпеки України з заявою про вчинення вимагання неправомірної вигоди за вирішення питання, які входять до людини, це яка надає, ну, має намір отримати цю неправомірну вигоду. І ще раз підтверджується факт того, що от люди не хочуть, соромляться того факту, що швидше їм, як говорити, надати хабар і прискорити вирішення своєї проблеми. Однак в нас в поліції так само є управління захисту економіки Хмельницької області на Зарічанській 7. Будь ласка, звертайтеся щодо отримання інформації, як подальшому діяти під час отримання, якщо у вас людина вимагає неправомірну вигоду за вирішення питання, яке виходить до його компетенції. Так що просимо, звертайтеся, ми будемо документувати дані факти. Альон, ваша позиція? Моя позиція, звичайно, в жодному разі такі речі не можна робити, тому що у нас багато бажаючих буде це зробити, узаконити і собі спокійно жити. Як мінімум, там на Грушевського є хороший такий збір народних депутатів, які би обома руками за проголосували за узаконення. І навіть узаконили би свої електронні декларації, які до цього часу, до речі, НАЗК не перевірило. Тому я взагалі боюся таких речей, коли люди говорять. Ну, моя позиція така, що потрібно все ж таки боротися. І от що ми в своїй роботі використовуємо, це публічність. Якщо не робити це публічно, звичайно, нас так само будуть відфутболювати. Тому кожне звернення, кожен крок має бути висвітлюватися. Тому що якщо не буде висвітлення, то звичайно, вже не буде ніякого руху. Єдине, що зараз ще бояться будь-які органи, і в тому числі правоохоронні, це, звичайно ж, публічність. Розголосу. Тут максимум публічності, що й робимо нині. Телефон зв'язку сьогодні 096-68-85-068. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло, добрий день. Доброго здоров'я. Я сама Дитинянчук Марія Савицькова. Я не знаю, куди мені звертатися вже. Я прошу вас допомоги, що ви мені підказали. 15 років я не можу приватизувати свою земельну ділянку. Ми століттями потестуємося на діти, старці. Батьки помирали ще в 85-му році, я сама власна. І я більше 10 років потестуюся нею. Наш голова за відповідальності сільської ради вам кажуть, він колишній підполковник угоди управління боротьби з організованою преступністю. Мої сусіди таке спіки. Це є докази, є все, є документи. Достали в мене частину землі. І він без мого підпису, без рішення суда, їм зробили акт. Цього спективаю обласна прокуратура. Я два рази зверталася генеральну, вони наставляли сюди документи, обласна прокуратура тут пише, немає порушень.
немає. Він виступає по телебаченню за землю. Я задаю питання, он так Іван і Попки. Це обов'язково, що були сусіди підписані. Він говорить, так, і там у мене є запис на телефоні. І він говорить обов'язково, щоб сусіди були підписані. А з вами і звернення, він каже, де ваш клас? І мої звернення там не підписані зі плани Монгол. І нема рішення суда. Тож тебе хто і на приватизацію? Я протестую за сам, а артистку поміняла меж, заплатила сток за сам. Судної люди, я додала все ця ділянка, вона кидає, що сказати, забирає в мене. Я не можу зробити, я сходжу, власне, куди тут. То піти до Сухорода області, я звернула генералу, генеральна сесія так і наставляє так, що за відповідь кримінальне провадження, вони не хочуть відповідати. Вони поставилися на районну поліцію. Шановна глядачко, ми не можемо, на жаль, слухати всю вашу історію. Я думаю, що гостям більш-менш зрозуміла ситуація. Що робити в такому випадку? Наскільки я зрозумів, що були підроблені офіційні документи, так? Да? Так. Ну, з даного приводу ви правильно робили, що подавали до прокуратури області. Можна звернутися на Зарічанську 7 по підслідності органів до головного управління національної поліції з повідомленням про вчинене правопорушення. Мається на увазі по підробці службовою особою офіційних документів, за що передбачена відповідна відповідальність статтею 366 Кримінального кодексу. Питання в тому, відмови вам, як громадянці України, ви можете оскаржити також, маючи відповідну відповідь, яка неналежним чином розглянута, також оскаржувати в судовому порядку в адміністративному суді Донецької області. Тобто, якщо є такі приводи з підробки документів службовими особами, то, звичайно, можна подавати до прокуратури або до поліції для прийняття. Ну, власне, жінка говорить, зверталася, відфутболюють. Ну, що має бути зроблено? Має бути все задокументовано, всі заяви, проведена, всі номери. Так? Проведена перевірка по даному зверненню. Я, як жінка пояснила, вона дійсно зверталася. Якщо були підстави вчинення злочину, передбачу стає, чи 366 службове підроблення, чи не встановлено особи підробили підписи, я не знаю, який акт там може бути. Проводилась перевірка. Якщо був факт задокументований, що вчинено дійсно був злочин, я впевнений, що справа направлена була до суду. Я не знаю всіх обставин даної події. Це, як буде 15 років, це... Альона, от власне, як часто зустрічаєтеся з такими явищами, особливо, де в нас фігурує земля? Ну, ми взагалі часто зустрічаємося з такими питаннями, але, на жаль, ми не займаємося питаннями особистих от земельних ділянок, тому що в нас не настільки в громадської організації масштаби великі, ми все ж таки займаємося саме комунальною землею. Але, звичайно, такі випадки неоднократно, неодночергово чула. Потрібно, звичайно, не опускати руки, все ж таки документувати і все ж таки ходити. І якщо не допомагає один орган, то звертатися до іншого органу і контролювати от його реакцію, тому що по-іншому я навіть не можу там порадити, що ще можна зробити. Ну, вищі правоохоронної системи, яка в нас зараз в Україні є, на жаль, ми не можемо стрибнути. Нагадую глядачам, говоримо про хабарництво і корупцію, що можна зробити, як можна боротися з цими явищами. Телефон прямого ефіру, телефон для зв'язку на екрані, слухаємо глядача, говоріть, будь ласка. Алло. Доброго здоров'я, чуємо вас. Добрий вечір. Уважаємо представителі силових структур. Я вам согласитесь со мной, що якщо фізична територіальна організація займається незаконною діяльністю, відкрито при тому, і к нему ваші колеги не приходять, не інтересуються, чим він займається, то значить його хтось, як говорять, кришує. Пример, в городі я вже неоднократно виходив к вашим колегам, в эфир говорил, полно незаконных подпольных казино под вывеской национального лотерея «Играйте тут» на каждой улице, на вокзалах, везде. Я спрашивал, а кто же их крышует? Мы не можем узнать. Так это же легко делается. Закройте одну-две точки, и вы через неделю, да через пару дней, вы увидите, как на вас давят и кто их крышует. А давить могут кто? Вышестоящие начальники большие. Спасибо. Шановні гості,
Прокоментуйте, будь ласка. Чи можна закрити? Чи можна знайти управу на незаконний гральний бізнес і на тих, хто ще є йому мовчазної згоди, він діє в обласному центрі? Ну, напевно, це має сказати головне управління Національної поліції, оскільки пряма підслідність заняття гральним бізнесом відноситься до їхньої компетенції. Тому я вважаю, що по цій ситуації володіють більш знаючі. Пане Віталію. В місті Хмельницькому, на думку глядача, функціонують гральні заклади, але відповідно до наданих ліцензій, сертифікатів, які є в місті Хмельницькому, які надаються цими гральними закладами, не проводиться українська національна лотерея. Скажіть, будь ласка, чи є можливість перевірити? То ми перевіряємо, постійно перевіряємо. Це на сайті Української національної лотереї розміщені адреси, за якими розташовані гральні заклади. Це надання миттєвої, ну, державної лотереї. Це, ну, відповідно до цього отримав сертифікат. Чи може бути, ну, я припускаю, чи може бути так, що окрім тієї ліцензії, яка є, яка дає можливість працювати відкрито, паралельно відбувається здійснення того незаконного грального бізнесу? Ну, якщо нам ці факти на даний час невідомі. Якщо є, ну, от глядач сам сказав, що є в нас на залізничному вокзалі, але ці заклади мають сертифікат Української національної лотереї, яка видана відповідно міністерством, відповідно до постанов Кабінету міністрів. І за це у нас руки. Альон, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи от справді можна таким чином діяти підпільно, під дахом якогось чиновника в місті? Ну, я хотіла би два слова сказати про лотереї, тому що я не знаю ліцензіями. Документи, звичайно, можна гарно прийти подивитися в день і піти там в 6-й годині з роботи з чистою совістю, але чомусь люди, які проживають на мікрорайонах вночі, навіть коли повертаються, бачать, що ці національні лотереї працюють. То я просто не розумію, як національна лотерея, яка покликана продавати там квиточки, може працювати вночі. І чому вона працює? Я думаю, що потрібно робити нічні рейди і перевіряти дійсно. Тобто, на вашу думку, звичайно, немає бажання викривати такі злочини? Ну, в мене особисто недалеко біля мого будинку приходь кожну ніч відкриті двері, ну, правда, не для всіх вони відкриті, але при бажанні, я думаю, можна перевірити. І я, ну, вибачте, але не вірю, що вони займаються національною лотереєю, і вони тільки суто вночі продають білети. Дякую за коментар. Власне, скажіть, будь ласка, пане Олександре, якщо повернутися до тієї підслідності, яка є в СБУ, чи багато справ з тих 74-х за хабарництво і корупцію доведено до того обвинувального вироку? Я розумію ваше питання. Значить, скажу наступне, що, значить, в 17-му році, 2017-му році, зрозуміло, судовий розгляд проваджень, він довготривалий процес. Тому, наприклад, в 17-му році ми маємо результати, які по окремих службових особах, які затримувалися ще в 16-му-15-му. Тобто, на даний час нам за результатами судового розгляду, значить, прийнято рішення по заступнику начальника управління Держпраці до 5 років позбавлення волі. Я вам скажу, що це реальний термін, строк реальний за частиною 3-ї 368. Тим більше, якщо депутат, ну, ми говорили тільки, що Альона зазначала, що депутата була затримана і більш нічого не відбувається. Це не так, тому що, значить, заступник начальника управління Держпраці – це як мінімум категорія Б. Це нас на даний час категорія А – це виключно самі вищі посадові особи, їх одиниці. Ми візьмемо так. Значить, засуджено до 5 років з конфіскацією майна, без спеціальної конфіскації. На 2 роки позбавлено права виймати державні посади. Крім того, засуджено заступника начальника управління архітектури містобудування Хмельницької міської ради, який в тому році осінню був затриманий нами під час також отримання неправомірної вигоди за здійснення впливу на прийняття відповідного рішення. Дали штраф, оскільки сама стаття передбачає нереальний термін. Такі, да, там мається на увазі, було документування по статті 369 зі значком 2, тобто здійснення впливу, оскільки відповідні питання не входили до компетенції самого чиновника.
Крім того, набрано законні вироки і по військкомату Кам'янець-Подільському начальнику відділу, по ТВО заступнику начальнику одного з відділень ГУНП в Хмельницькій області за одержання також неправомірної вигоди. Тобто не все так чисто в наших рядах? Ну, звичайно, робота здійснюється, і як от кажу, от конкретні результати, які реально на даний момент є. Тим більше в цьому році нами було також задокументовано начальника управління Західної офісу Державної Держаудитслужби, зараз так на це колишнє ДФІ, який на передачі і отриманні неправомірної вигоди. В сумі 2000 доларів США за вирішення також питань, які входили безпосередньо. Тож категорія Б, досить потужна посада в регіоні. Тому вважаю, що крім того, нашими співробітниками викрито 4 організовано злочинних групування, до складу якого також входив і працівник правоохоронного органу. Тобто це кропітка робота, тому треба на це також зважати, для того, щоб довести це все до... Тобто це та робота, яку люди, по суті, не бачать? Вони не бачать, оскільки це кропітка робота, і для того, щоб визнати, доказати, сформувати базу доказову по визнанні, по доказуванню вини кожного із них, це потребує досить тривалий час. Тому... Глядачам нагадую, працюємо для вас, залишається не так багато часу. Слухаємо додзвонювача, телефон на екрані. Говоріть, будь ласка. Алло. Алло, я слухаю вас. Доброго вечора. Доброго здоров'я. Я телефоную вам, це Хмельницький. Моє прізвище Нагаєвська. Я представляю ініціативну групу мешканців гуртожитку по вулиці Зайчанській, 14А. Всім відомий гуртожиток, вже 8 років судимось, виборюємо своє право на проживання. От, нас 2 роки тому, трошки більше 2 років, була відкрита кримінальна справа з приводу заборгованості за комунальні, особливо по теплокомуненерго. У мене питання до пана Мельничука, який займався цією справою, і чомусь уже вдруге закриває її. Я вважаю, що мене цікавить, чому таким чином, не дослідивши до кінця і не розібравшись, пану Мельничуком закрита знову ця справа. І хто має понести відповідальність за цю заборгованість? Чому? Я читаю в постанові, що штучні борги створилися через умисну несплату мешканцями за комунальні. Дякуємо за запитання. Пане Віталій. Жанна Володимира, ви отримали, я так думаю, мою постанову, ви маєте право її оскаржити в суді, якщо ви вважаєте, що вона неправомірна. А по факту привласнення грошових коштів керівниками підприємства кримінальне провадження було відкрито. Хоча під час проведення досудового розслідування мною особисто були залучені працівники управління Держаудитслужби в Хмельницькій області, які перевірили наявність підстав, чи є там якісь заборгованість, чи привласнення зі сторони керівництва будівлі, гуртожитку. І фактів не підтвердилось, і ви це прекрасно розумієте. А ви, я ще раз повторюся, ви, якщо вважаєте, що моя постанова незаконна, будь ласка, зверніться в судові органи. У вас є захисники, які так розуміють юридичну сторону питання, будь ласка, хай звертається в суди, якщо вважає, що це неправильно. Дякую за відповідь. В нас залишається буквально пару секунд. Альон, на вашу думку, чи може змінити ситуацію власне створення Національного антикорупційного бюро? І з чого треба починати, якщо ми говоримо про боротьбу з хабарництвом і корупцією, з себе? Чи все-таки з державних чиновників? Ну, на жаль, створення НАБУ не може вирішити питання нашого місцевого рівня на 100%, тому що в них компетенція звужена. Там, до речі, включені депутати обласної ради, не включені депутати міської ради. Тому нам треба ще чекати і створення Державного бюро розслідувань. Якщо б воно би запустилося, можливо, би нам було трішечки легше. Але все ж таки я підтримую створення нових інституцій. Нова кров, все ж таки, вона буде, на мою думку, ефективнішою. Що ж, дякую вам усім за те, що були з нами цих півгодини. Дякую всім глядачам, хто нас дивився, хто думає, аналізує, робить правильні висновки і не сидить на місці, аби захистити свої права. Побачимось.